про свої мрії, спортсмен, гарно заробляє, підтримує мене в усьому і завжди зі мною. І так тривало доволі довго. Щось пішло не так після народження дитини. В мене є деякі навіть шрами, тому що у приступах агресії він брав ніж, дуже часто брав скло, і якби в цю хвилину його не хвилювало, що це його донька. І таких страшних ситуацій безліч. Ніхто точно не знає, скільки. Насилля в сім'ї замовчують, бо про це не заведено говорити. Подекуди соромно, а подекуди і страшно. Це також емоційна залежність, але це також і, страх залишитися самій, страх залишитися, бути розлученою, не мати повної сім'ї. Однозначно, кожна конкретна людина має прийняти для себе рішення, що їй робити. І без цього складно говорити про допомогу людині. То людина мусить вирішити, чи вона готова сказати «стоп, я хочу це припинити, я категорично це хочу припинити, це не може повторюватися». Ольга – мати трьох дітей. Жінка довго терпіла знущання чоловіка. Всі вокруг були винуваті, крім нього. Вот. Начав даже руки підіймати, то ночами не дає спати. Ну, треба вот на нього сидіти, розмовляти з ним, слухати його бред. Вот. Якщо на нього не звертаєш увагу, або говориш, я хочу спати, він тільки біситься. Вот. И были пиковые ситуации, из-за которых дети спали, из-за которых я просто разворачивалась, уходила на улицу часа три, пока он заснет. И захистити її було нікому, окрім сусідів. Ми допомагали, вона серед ночі прибігала до нас, допоможіть, він п'яний, нас ображає, б'є дітей. Тобто таке було, що ми його виганяли. Після народження третьої дитини Ольга вирішила, що досить терпіти знущання. Жінка звернулася по допомогу до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Жінка з чоловіком розлучилася і виховує дітей самотужки, але з чоловіком періодично бачиться. Раніше вона не зверталась за допомогою, і він там більш такий був королем був в сім'ї, там, що хотів з ними, те й робив, і бив, і ображав все на світі. А зараз він знає, що вже центр допомагає, і мобільна бригада допомагає, що вона може в будь-яку хвилину зателефонувати, спитати якоїсь допомоги. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги створили у 2015 році. Зараз їх 49 у 12 регіонах України. Буває, що, наприклад, до нас дзвонять, і що от у нас така ситуація, вона там повторюється іноді, але зараз там, умовно кажучи, чоловіка чи когось немає вдома. Тоді ми, якщо це не екстрений випадок, ми ставимо його до плану. Якщо це такий гарячий випадок, то ми також тут повідомляємо поліції, що таке сталося, це в першу чергу, і тоді відвідуємо цю жінку. Також соціальні працівники надають тимчасове житло. Працюють такі притулки конфіденційно, їхнє місце знаходження не розголошують. Постраждала особа може сховатися від небезпеки, від свого потенційного кривдника, де їй надають основну допомогу соціально-психологічну, допомагають налагодити соціальні зв'язки, свою позицію в суспільстві, зняти нервове напруження, побути своїми дітьми. І перебувати в притулку ти можеш до півроку. Звернутися ж до мобільної бригади можна безкоштовно за телефонами, які ви бачите на екрані. Насильство не варто терпіти, з ним треба боротися.